І зараз слово має народний депутат України Олександр Андрій Шинькович. Шановний український народе, дорогі подоляни, Андрій Шинькович, команда «За конкретні справи» Хмельниччина. Починаючи з 2010 року, власники житла, що опалювалися централізованою тепломережею, враховуючи стрімке підвищення тарифів, почали активно відмовлятися від централізованого теплопостачання та встановлювати індивідуальне опалення. З кожним роком через збільшення тарифів індивідуальне опалення в квартирі набуває все більшої актуальності, тому що люди хочуть платити за себе. А це, відповідно, значно, іноді в рази менше, ніж за централізоване теплопостачання. Але процедура встановлення індивідуального теплопостачання була і нині залишається досить складною. Окрім того, що потрібно пройти бюрократичну тяганину, отримати всі можливі дозволи, щоб законним шляхом від'єднатися від тепломережі, потрібно за власний кошт оплатити заходи з реконструкції інженерних систем житлового будинку, а це процедура високовартісна, іноді коливається від 90 до 150 тисяч гривень. Тому для власників квартир в будинках з двома або трьома поверхами довелося заплатити немалі кошти. Але це ще тільки початок. Після цього необхідно придбати безпосередньо газовий котел, ціна коливається від 10 до 15 тисяч гривень, та весь матеріал для установки, газові труби, труби для подачі гарячої води до батареї, лічильники і таке інше. Можна уявити, в яку суму людям обходиться здешевлення теплопостачання. Втім, це право людини. Але коли справа доходить до узаконення індивідуального опалення, люди зіткнулися з черговою проблемою – висока вартість проєктних робіт. Безпосередньо вартість розробки проєкту, яку здійснюють проєктні відділи облгазів, коливається від 3,5 до 4 тисяч гривень. Розробка проєкту із врахуванням супутніх робіт, а це може бути заміна газової труби, лічильника, разом з різного роду зборами та комісіями в сукупності досягає 7-8 тисяч гривень, що є непосильною для людей. Отже, індивідуальне опалення в більшості не узаконене, і виникає нова проблема. Люди отримують пільговий обсяг газу для газової плити, а на опалення, відрізавшись від централізованого теплопостачання і не легалізувавши індивідуальне, оформити субсидію неможливо. Виходить замкнене коло. Складна ситуація, яка потребує прийняття термінових рішень. Вихід один – зниження вартості проєктних робіт, адже нині розцінки, які людям виставляють облгази, абсолютно не обґрунтовані. Зниження вартості розробки проєктної документації на індивідуальне газове опалення дають змогу громадянам швидше узаконити таке опалення та отримати житлову субсидію, що надзвичайно актуально саме в ці дні. Тому наша команда «За конкретні справи» закликає Міністерство енергетики та вугільної промисловості зупинити це здирництво та звернутися до керівництва облгазів з вимогою обґрунтувати тарифи на розробку проєктної документації на індивідуальне газове опалення та мінімізувати його, а краще взагалі зробити цю послугу соціальною, а значить безкоштовною для людини. Врахувати треба і те, що ринку газу немає і облгаз – монополіст. Тому в людини вибір невеликий – або платити облгазу 8 тисяч гривень за проєкт, або платити за теплопостачання 2-2,5 тисячі гривень щомісяця за квартиру плюс-мінус 45 квадратних метрів. Монополія і необґрунтовані тарифи та ціни на послуги – це основна проблема, яку українська влада має вирішити якомога швидше. З відповідним депутатським запитом я звернуся і до прем'єр-міністра України. Дякую.